Hey, what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? Cause two wounds can make a right. We're just doing what we're feeling right now. Some Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cups. We're just doing what we're feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get. Всім великий привіт, мої дорогі друзі, гості каналу. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будемо з вами дружити. Ось таке красиве сьогодні було ранішнє небо, ще сонечка не було видно, воно ще навіть не зійшло, а небо було настільки красиве, я просто не змогла його не зняти на камеру і з вами не поділитись. Щодня встаю о 5 годині ранку, тому що чоловік іде до роботи, мені потрібно приготувати сніданок, також приготувати ланч йому до роботи. Далі я готую для сина кашку і так от у мене приходить ранок. Сьогодні вирішила з вами поділитись одним варіантом зі сніданків, які я інколи готую. Будуть звичайні канапки з соленим сиром, хліб помастила маслом, зверху викладаю кусочок пекінської капусти, можна салат, можна інше листя викладати на хліб і вже роблю заправку. Це у мене звичайний білий сир, додаю туди сіль, зелень. Зелень додаю по-різному, інколи лише петрушку, інколи можна змішати кріп з петрушкою або лише зелену цибульку. Також можна витиснути 1-2 зубчики чеснику, це все добре перемішуємо, ще додаю я 1 ложку сметани, щоб сир тримався купки, тому що він розсипається. Викладаємо на листя салату і зверху прикрашаємо 1 кружельцем помідора. І такі смачні ситні канапки вже до сніданку готові. Готуємо наступні страви, ми чекаємо гостей і на обід буду готувати я суп з брокколі, далі в мене буде паста карбонара і салат. На вечір буде лише салат і будемо робити гриль, будемо смажити ковбаски на грилю і м'ясо, тобто буду маринувати і м'ясо, і ковбаски на гриль на вечір. Отже, брокколи я попередньо замочила в соленій воді, вони у мене полежали, напевно, півгодини, я їх прополоскую і вже викладаю в каструльку з водою. Далі нарізаю товстими кубиками картоплю, моркву, цибульку буду обсмажувати, нарізаю дрібним кубиком. Суп з брокколі в кінці будемо блендувати, для того овочі всі нарізала товстими кубиками. Не знайшла я відео відзняти, коли готувала пасту карбонару. Вирішила просто вам сказати, як я її готую. Уже, мені здається, один раз говорила. Це нарізаю цибульку смужками або кубиками, підсмажую її до прозорого кольору. Бекон нарізаю такими пластинками, також його обсмажую. Доливаю вершки, додаю сіль, перець, можна додати приправи, які ми любимо. І спагетті відварюємо. Тоді вже спагетті викладаємо в сковорідку, в якій в нас обсмажувалися вершки разом з цим беконом і цибулькою, все перемішуємо. І паста карбонара готова. Дуже зручно мені було також це приготувати, тому що одразу є м'ясо і одразу є гарнір, не потрібно окремо готувати гарнір і окремо готувати якісь котлети або ще щось м'ясне. Тому вирішила зготувати 2 в одному. І швидко, і дуже смачно. Для маринування ковбасок взяла я мускатний горіх приправу, паприку солодку, сіль, яка пом'якшує м'ясо, імбир. І чесник передавила через чеснокодавку. Це все добре перемішуємо і ковбаски буду набивати таким спеціальним пристроєм, в яких є голки з однієї і з другої сторони, щоб всі ці приправи, це маринування добре війшло в ковбаски і вони промаринувались ще всередині. М'ясо взяла я шинку, нарізала 2 см приблизно і приправи додала ті ж самі, що й до ковбасок, лише ще додала спеціальні приправи до гриля, до м'яса. У мене була і класична, і пікантна приправа. Зараз роблю салатик, дуже смачний цей був салатик, він буде у нас на вечерю. Сюди входить картопля, морква, огірочок квашений, огірочок свіжий. Далі у нас є грибочки мариновані, цибулька і квасолька. Червона.
Взагалі, ми до м'яса у нас не буде ніякого гарніру на гриль, тому вирішила зробити такий один ситний салатик, де є багато овочів і буде замість гарніру. Тобто буде лише ковбаска або м'ясо з цим салатом. Далі ми зблендували наш суп з брокулів. Буду я ще додавати вершки, але буду їх додавати вже перед тим, як прийдуть гості. Купили ми ще багет і... Я багет нарізала не дуже товсто, обсмажила на маслі, на сковорідці. Коли вони обсигли, чоловік натер часничком зверху, зубчиком часничком. І коли ми розлили суп на тарілочки, уже ці кусочки багетки, по три кусочки, ми положили кожному в тарілочку. Так як суп виходить густий, багетка красиво стояла і також дуже смачно виглядало і було дійсно дуже смачно. Ось цей салатик зі свіжих овочів роблю я на обід. Сюди у мене входить огірочок свіжий, кукурудза, паприка червона або перець болгарський червоний і пекінська капуста і натертий сир на середній терті. Рецепти двох салатиків залишу я внизу під відео, зможете собі приготувати, якщо будете мати бажання. Нічого не вимішувала, буду вимішувати, звичайно, перед тим, як буду подавати на стіл. Була у нас ось така невеличка закупка продуктів. Зараз вам покажу, що сьогодні ми купили. Просто на цій стороні, тут для крестянка сочки ось такі. Від фірми Тимбак купували, я ще таких не купували. Також вони без цукру і два смаки. Це яблуко, морква і малина, яблуко, морква і банан. Далі ось такі муси, вже вам показувала, купили. Олія була у нас по акції, тому... Було потрібно взяти дві ось цих пляшки, щоб була акція на неї, тоді вона була по знижці. Далі тут взяли помідори черрі, тут звичайні помідори, сир такий білий, 1 кілограм, так, дві упаковки по 500 грам. Тут у нас три в одному. Далі купила горох, манну кашу для крестянка. Далі тут молоко у нас. 2% це також на каші для крестянка від фірми П'ятниця і Млековіта. Кетчуп пікантний. Тут ось такі соуси купили, ще ми їх не купляли. Ось і далі ми йдемо тут селера, петрушка, корінь петрушки, батати 2 штуки, банани. Також тут ківі ще були 4 штучки. Яйця 20 штук, капуста римська 2 штуки, апельсини 6 штук. І тут у нас хлібний такий відділ. Заїхали замовити собі вуджене м'ясо. Один раз в місяць можна приїхати і взяти собі. Є певний день, так, коли вони продають це м'ясо. Тут у нас є схаб, тобто таке сухе м'яско. 2 штуки ми взяли з цього схабу. Далі ми взяли ось таку шинку, таку кругленьку, гарну шинку. Це у нас бекон, таких 2 бекони взяли. Далі ковбаски. Ковбаски ми ще не брали, взяли також на спробування. Якщо буде добрі, то можемо далі брати. Це така зі шинки ковбаса, така суха, хороша буде ковбаса зі шинки. Сальцисон по-польськи є і взяли ми сальцисон. Я його не їм, чоловік дуже любить, тому взяв її для себе. Ось це, ось ці покупки. І плюс нам дали на скуштування ось такий паштет один і таку одну ковбаску. Кабанози називається, така тоненька вже. І тут вам хочу ще показати міт. Взагалі ми всі продукти, які ми купляємо, м'ясо, ось чи буджене таке м'ясо, чи картоплю, різні овочі. Я завжди вам показую відео. І недавно ми були також в родичів мого чоловіка. Ось. І купили в них ось мід. Вони самі цей мід добувають, так у них є вулики. Це все робиться офіційно, звичайно. Все перевіряється, і ми у них кожного року, так, липень-серпень, їдемо купляти мед. Минулого року ми купували мед такий загальний, з різних квіток, так, з різних квіток, а цього року вирішили купити мед липовий. Дитина ще мала, так, меду йому ще не можна, не даємо. Ось, а коли вже буде більший крестянок, коли буде вже також їсти мід, тоді будемо навіть купляти і більше меду, тому що мід дійсно є дуже... Дуже багато є вітамінів, дуже корисний, і взагалі зимою потрібні нашому організму вітаміни.
Тим більше тепер наші часи, як бачите, ось як це все відбувається, тому потрібно старатися якнайбільше їсти вітамінів. І також задоволена, що вони роблять самі, так ті родичі. Ми знаємо, що, що тут немає ніякої хімії, як більшості медів додають багато цукру просто і виходить, що один цукор. Звичайно, що це може бути і дорожче там, звичайно, тому що інколи мід навіть в магазинах є дуже дешевий, навіть не розумію чому. Як буду колись в магазині, ось там, де я бачила, що мід дуже дешевий, я вам покажу навіть, наскільки дешевий може бути мід. І ось одна, один слоїк цього меду коштував знайомих наших 50 злотих. Так, за один слоїк 50 злотих ми давали. І ще дали нам такий півлітровий слоїчок, але я віддала мамі. Мама повезла до України. Ось такі, щоб вони також скуштували ось цього домового меду, так, такого натурального, дійсно домового меду, щоб вони скуштували ось з власної пасіки. Показую вам зараз ось ці квіточки, які я вибрала і буду садити зараз на осінь, щоб вони у мене вже були в травні, в червні, тому що переважно всі квіти, які я сажу ранньою весною, вони або не сходять, тому що холодно, ще немає такої погоди, або вже розквітають в липні, в червні. І, чесно кажучи, ось ця грядка, де в нас світуть квіти, вона просто стоїть пуста до липня. Звичайно, виростають там листочки зелені, ось, але квіточки немає. Вони з'являються лише в липні, в червні, в липні, в серпні. Не буду зачитувати, ви все бачите самі, назви квіточок бачите. Ось, ціни не можу сказати, напевно були не дешеві, тому що я взагалі на ціни, чесно кажучи, не дивилась, але дали ми за ці квіточки більше 100 злотих. І ось навіть тут написано, що ці квіти коштували майже 14 злотих, так, 13,99 ціна вказана. Ось, ну, в загальному хотіла я дуже купити квіти, дуже люблю, щоб біля дому були красиві квіточки. Таких квітів в мене ще не було, ні разу їх не купувала. Тому вирішила купити ось такі квіточки в цибульках. Тому що якщо купляєш насінні, насіння не завжди сходить. Краще купити в цибульці, цибулька більше має таку вірогідність, що виросте. Цибульки якась квіточка. І тут у мене цибульків також багато. Це у мене нарциси все. Хотіла купити тюльпани, але їх не було. Нарциси дуже-дуже люблю, більше ніж тюльпани. Мені дуже і дуже подобається, як вони пахнуть. Не можу вам передати, наскільки мені подобається ось квіточка нарцис і як вона пахне. У нас є білі нарциси, такі дрібненькі квіточки, багато їх, а це я купувала вже такі жовтоватого кольору, жовта, а серединка біла або повністю жовта. Ну, в загальному тут три види різних ось цих нарцисів, тому будемо також садити ці цибулинки, щоб на весну у нас виросли нарциси. Ось такі покупки в мене були з квіточками на осінь. Купили ми ще рибки. У нас тут недалеко також риби вирощують самі, вигодовують. Також є дозвіл, все офіційно. Купили ми одного лосося, ось ту рибку таку. Ось один лосось і 4 пстронги. Вже менша рибка. 4 пстронги. Вона вже всередині почищена. Потрібно лише почистити зовні її. І ось цю не буду розрізати так, як вона є, так її і буду заморожувати. А лосося потрібно буде порозрізати, тому що він великий. І перед святами також плануємо купити ще одного лосося і карпа, тому що карп – це є головна страва на Різдво, на вечерю святу. Тому карпа будемо ще купляти і, напевно, купимо ще одного лосося. Отже, спочатку вирішила зайнятися рибою, очистити її, сховати. Я її очищаю, голову, поплавки, також очищаю від лоски. Серединка в рибі завжди вичищена, при покупці ніякої середини немає, тобто нутрощі вже вичищені. Так само, як ви купляєте в магазині, вже риба мертва без нутрощів, так само зараз, якщо ми купили, вона також вже не жива, тому нутрощі вичищені. Очищаю цей лосось, і в нас є ще 4 пстронги. Не знаю, поскільки пстронги мали грам, лосось мав приблизно 2,5 кілограми.
кожну рибку пстронга, тобто 4 штучки, я в окремі кульочки ховаю в морозилку, а лосось уже ділю на шматки. Лосось я поскладала свій по 3-4 шматочки в один кульочок, тому що коли ми будемо виймати, то потрібно, щоб було декілька порцій. Не по одній порції, ось, а по декілька порцій, тому вирішила поскладати по 3-4 шматочки. Також окремо сховала для крестянка, тому що супи і взагалі їжу я для нього готую окремо. Для нас чоловіком готую різні блюда, додаю різні приправи. Не хочу, щоб дитина поки що їла цих різних приправ, також сіль, тому йому готую окремо, не додаю ні солі, ні цукру. Ось стараюсь, щоб він цього їв як менше. Вважаю, що за своє життя він ще встигне наїстися і солі, і цукру, тому не спішу з цим. Якщо є така можливість, то готую йому окремо. На кухні я зробила вже порядок, рибку сховала в морозилку і буду тепер прибирати нашу гостинну кімнату. Взяла звідти ось таку мату або коврик дитячий і також його буду мити з однієї і з другої сторони. Для цього використовую звичайний плин для миття посуду і щіточку, щоб краще відмився, відчистився цей коврик. Потрібно також би було б часто його мити, тому що він має такі виємки. І там часто якийсь бруд можна побачити, і дитина також, якщо щось пролиє, не дуже удається щось вимити, тому що коврик має виємки і потрібно більше часу, щоб це вимити. Інколи просто повитирається ганчіркою мокрою, ну, але б хотілося, щоб краще це все промити. Тому в ванні ось так я його промиваю з обох сторін. Далі в гостинній кімнаті вирішила відсунути сьогодні наш диван, тут є три частини, і помити за ним. Дуже важко мені відсувати ось цей диван, чесно кажучи, він був з'єднаний, оцих три частини докупки, я їх роз'єднала, щоб мені було легше пересувати, але, чесно кажучи, мені все одно важко, тому що диван дійсно є дуже важким. Ну, але не дивлячись на це, все одно потрібно там прибирати. Не будеш кожного разу чекати чоловіка, щоб він тобі відсував диван. Тому я, як могла, відсунула, що мені крестьяник трошки допомагав, помила за цим диваном. Не присуваю його до стіни, до вікна, щоб могла я там також пройти. Пізніше буду мити ще плінтуси за ним. І промиваю ось це місце, де в нас був цей коврик. На вулиці гарна сонячна погода, тому винесла я його на вулицю, на балкон, щоб він просох. Пізніше можна буде його повернути з другої сторони, щоб він також там просох. І так він швидше обсохне. Поки що іграшки поскладала під стіну, нехай крестяник бавиться. Мию ось цей столик зі всіх сторін, тому що сюди я також приношу крестянкові різні тарілочки з їжею, приношу йому також кубик або горнятко з напоями, і він завжди розливає. Дитина як дитина, ручки брудні, все по боках, по столику, зверху, по боках, на підлозі, тому потрібно його промивати зі всіх сторін. Але я ніколи не нервую, що він десь щось не там положив, десь пролив. Звичайно, я йому пояснюю, говорю, що так не можна, щоб не лишив, але не нервуюсь, тому що добре, що є дитина, добре, що є після кого перебирати. Інколи задумую, що є ось люди, які не мають дітей, хотіли б їх мати, а їм не дається. Тому дуже радію, що в мене є дитина, є після кого прибирати. Витираю плінтуси навколо, тому що я їх так часто не протираю, чесно кажучи, а бруд все-таки накопичується, пилюка накопичується, потрібно прибирати, тому що навіть коли ми йдемо, ми бачимо ось цей пил на плінтусах. Далі витираю під телевізором, тому що там багато різних каблів виходить і також дуже багато збирається пилу, бруду. Це все, як то кажуть, каблі, вони завжди збирають багато бруду, пилу, навіть їх самих потрібно трошки протирати. Тому, звичайно, їх протираю ось від пилюки і все навколо. Мию телевізор, тому що дуже багато різних ручок, різних відбитків пальчиків крестянкових. Ну, а так як до нас прийдуть гості, то потрібно, звичайно, помити, тому що пізніше, коли ми дивимося телевізор, бачимо ось ці пальчики.
А в загальному телевізор можна мити по кілька разів в день, тому що він постійно щось на телевізорі там показує, дотикається і постійно є якісь відбитки пальчиків. Далі вирішила прибрати ось цю тумбочку, ось ту стінку, як в нас називається, в гостинній кімнаті. Вже давно я тут не прибирала. Зверху мені довелось навіть протирати 2 чи навіть 3 рази, тому що настільки було багато пилюки. Протягом літа у мене було стільки роботи на городі, я просто не встигала фізично, щоб ось тут поприбирати, так добре, як би мені хотілося, але тепер думаю, що холодніша пора року, на вулиці немає такої роботи, буду прибирати тут частіше. Тим більше, що холодна пора року, ми постійно майже будемо знаходитись вдома, в кімнатах, і гостинна кімната – це така гаряча точка, так само, як і кухня, тому що переважно люди перебувають тут, не так, як в спальній кімнаті чи в столовій кімнаті. Ось ти в спальній кімнаті лише виспишся, встаєш, в столовій кімнаті лише поїсть, а в гостинній кімнаті і в кухні то дуже багато часу проводиться, і тих 2 кімнати потребують найбільшого прибирання, найбільшого догляду. Хочу зараз порозхламляти ось ці полички, які в мене тут є, в яких ви бачите, що я вже тут виймала, витирала пилюку. Ось в мене тут різні є зошити, блокноти, книжки. Також є для Крістянка різні ігри, на які він ще замаленький, тобто він ще не вміє бавитись ними, і вони в мене також тут зберігаються. Коли він вже доросте, то будемо разом з ним бавити. Також у мене є тут дуже багато канцтоварів, ручки, різні олівці, наші для Крістянка, для малювання. В загальному весь цей такий список великий канцтоварів, все в нас зберігається на цих полках. І, чесно кажучи, порядку тут в мене взагалі не було. Також у нас тут є зарядні пристрої, зарядки. Ну, в загальному вирішила я це все поскладати, тому що тут дійсно такий вже був бардак, що я не могла просто нічого знайти, особливо в цих канцтоварах, вони є дрібненькі, і дійсно це все одне на одному лежить, неможливо нічого було знайти. Тому вирішила я ось ці зарядки наші так гарно поскладати, поскручувати, використовувала для цього звичайні резинки. Покажу вам, як це все виглядає, ось зараз буду складати. Дуже зручно і дуже все добре тримається. Інколи, можливо, ви знаєте, купляємо ми щось в магазинах і таким маленьким чорним, наприклад, каблем, він є такий еластичним, можна закрутити і воно тримається купки. Тому в мене ще були такі. І ось так я також закручую і ось так в мене будуть зберігатись зарядки. Все це положила в мішочок зіб за тіпкою. Також буде зручно, тому що можна застібнути, випустити повітря і він також буде займати менше місця. Протерла в гостинній кімнаті ще стінку ось тут зверху, щоб вона блистіла, тому що вона в нас не матова, а глянцева. Тому потрібно її мити і полірувати, щоб не було видно ніяких відбитків пальців і різної пилюки. Уже за камерою я навела порядок до кінця і тепер запрошую вас в свій квітник, буду садити ранні квіти. Всі ці квіточки, які вам показувала сьогодні відео, я їх всіх сьогодні висадила, поки була погода. Можна їх садити жовтень-листопад, так що це ще не пізно. В квітнику в мене були ще інші всі квіти, як бачите, я садила між цими квіточками, шкода було мені їх ще всіх виймати з землі, тому що були зелені. Багато яких квіточок ще квітли, тому мені хотілося ще, щоб порадували вони око моє. Сьогодні я озвучую відео, у нас падає такий сніг, все заліпило, така прийшла зима, похолодало, і я пожаліла, що я залишила ці квіти, потрібно було вже це все повиймати з землі, ці коріння, цибулини, пообрізати це все, повикидати, щоб була чистота, і посадити ці весняні квіточки. Але думаю, що завтра снігу не буде, тому що по прогнозах снігу завтра не повинно бути, тому завтра буду старатись вже все почистити, щоб був порядок на моїх квітниках. І все також потрібно забезпечити від морозів, понакривати, тому в наступному відео, думаю, що вам також покажу, поділюсь з вами. Навожу порядок ще зі взуттям, це моє і Крістянка взуття, ходили ми влітку також восени. Помию його, сховаю і будемо вже ходити на наступний рік. Потрібно, звичайно, щоб воно ще висохло, тому обсохне і я його вже сховаю до наступного року.
Крестянка в комоді, був ще такий літній одяг, вирішила також його звітам забрати, тому що місце потрібен на сезонний одяг на зараз, так, осінь, зима, тому перенесла його в іншу комоду. Основної комоди, в якому зберігається одяг Крестянка, я забираю одяг, який на нього вже замаленький або не по сезону, і переношу в цю комоду, а далі вже з цим одягом я розберусь, куди що буду давати. Вирішила ще пересадити усю квіточку, не знаю, що сталося, але листя почало в'янути. Я вже і підливала, і деякий час не підливала. Висипала землю, думала, що щось з корінням не так, але з корінням також все добре. Не знаю, що сталося. Пересадила, подивимось, чи щось зміниться. І ось цей вазонок також перенесла і поставила тут на комоду. Вирішила, що він буде стояти тут, тому що за якийсь час у нас в кімнатах всіх буде таке перевтілення, можна сказати, перетворення всіх кімнат до зимової пори. Тому цей вазонок не буде там вписувався, і вирішила одразу його перенести і поставити сюди на комоду. Подивіться, який він красивий, які красиві корінці він пустив. Настільки він мені подобається, що я вам просто не можу передати. Моє відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за ваш час, який ви сьогодні провели в компанії разом зі мною. Надіюсь, відео вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Мені буде дуже приємно за вашу підтримку. Бажаю вам гарного дня і хорошого настрою. Нехай все у вас буде добре. До зустрічі в наступному відео. Па-па!